12 квітня молоді та імениті забацали Гагарін Фест. Літали всі, публіка відростила собі крила вже від перших звуків музики. А музикантів піднімає над землею що? Звісно, успіх. Квітня у Махнопабі відбувся фестиваль «Гагарін Фест», присвячений Дню космонавтики. Талановиті дніпропетровські гурти разом із гостями влаштували імпровізований політ до космосу. Підніматися до вершин, звісно, допомагала музика. Ідея створення фестивалю, ну, як і будь-яка велика ідіотська ідея, народилася з маленької ідіотської ідеї. Нам арт-директор закладу, в якому відбувається фестиваль, Дар'я Ботоська, запропонувала зробити спільний концерт кімнати Гретхена та й на третій планеті. Ми вже давно дружимо, два дружніх музичних колективи, там співаємо разом, відзначаємо різні свята, але на концертних майданчиках практично не перетиналися. Ця ідея вже кілька років існує. А потім вже, як сніжна навала, це нашарувалося і додалися ще гурти. Відкривав фестиваль гурт «Радіоніка», який називають справжнім відкриттям року. Хлопці розповіли, що планують презентувати новий сингл про дівчину, яка заплуталася у своєму житті, а заодно і про те, хто його автор. Я не пішов на роботу, і ти осталась вдома. Я зайшов к тебе в гості з бутилкою. Почему «Радионика», собственно, называется? Некоторые песни, которые мы исполняем, написал наш друг Родион. Да, вроде как он такой мифический, а вроде и нет. Мало хто знає, проте у Махнопабі вже є свої резиденти. Гурт «Натоліч Бенд» грає у закладі найвідоміші кавери кожні вихідні. Вокаліст гурту розповів, чому саме їх виступи збирають повний зал людей. Якщо чесно, я думаю, що це з-за того, що ми граємо кавера, та стараємося грати максимально приближеними до оригіналу. Щось своє обов'язково вносимо, але то у людей, мабуть, таке відчуття, мабуть, вони попадають зразу на концерт тих гуртів, що ми граємо. Мабуть, була завдяки цьому. Не знаю точно. А свої пісні не плануєте грати? Ми граємо. Просто вони так заходять, що люди думають, що то якісь теж кавера. Маса причин через спільний тур з антитілами взяти участь у Гагарін Фесті не зміг. Проте вокаліст Дмитро Трегубов заспівав спільну пісню з кімнатою Гретхен. Ця група, до речі, нещодавно також презентувала сингл, навіяний останніми подіями в країні. Інтернет-реліз вже відбувся пару тижнів тому. Нова пісня, яка вийде до нашого наступного альбому, який, якщо всесвіт дозволить, з'явиться на фізичних носіях. У 2014 році, сподіваємось, пісня має назву «Навпіл», і вона про спектр відчуттів, який пов'язаний з нещодавніми подіями в Україні на півострові Крим. Проте справжнім відкриттям фесту став гурт «Бетейст». Чому, дізнаєтеся з відео.
Мечтал быть хирургом. Я водителем мусоровозки. Матвей, давай, добей. Я, дело в том, что вообще не мечтал. Я был парафин. Меня вообще не было. Я знаю, что Матвей хотел быть свечой. Да. Медленно петь. Поэтому могу сказать, все, что сейчас происходит, на самом деле, это большая такая, скажем, галлюцинация всех людей, которые здесь находятся. Гагарін Фест зібрав на одній сцені без сумнівів більшість кращих дніпропетровських гуртів. Від молодих на Толіч Бенд і Радіоніки до таких майстрів акорда і рифа, як «Тайна третьої планети», «Код да Вінчі» та «Кімната Гретхен». Організатори обіцяють, що це тільки початок. І у майбутньому ми зможемо злітати на крилах музики все вище і частіше. Не хочу, щоб хтось почув слова мої, тому рота дужче закриваю сам собі. Так відчайдушно, що не можу дихати я сам. Так ляні очі сильно видають вам мій обман. Мій обман. Я хворий.